Завершився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще досі обдумуєте свої буденні клопоти. Однак ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Матвія в 5 розділі читаємо. Ви чули, що сказано «люби свого ближнього і ненавидь свого ворога», а я вам кажу «любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних». Кажучи «люби ближнього свого», Ісус процитував текст з 19 розділу книги Левит. Проте остання частина фрази «ненавидь свого ворога» не є цитатою із Старого Завіту. Цю частину фрази створили самі юдеї, і таку концепцію Ісус відкидав. Притча про доброго самарянина навчає, що ми повинні ставитися до всіх людей так, як до своїх ближніх. Слово «ближній» описує людину, яка живе поблизу іншої. Ближній – це близький приятель, це той, хто знаходиться поруч. Як християни, ми маємо бути близькими до всіх людей, навіть до ворогів. Слово «любов» на старогрецькій звучить як «агапе» і відображає любов поваги, безумовну любов. На відміну, любов «філео» вказує на любов як таку, що буває між членами сім'ї. Повеління було б безглузним, якби воно наказувало проявляти «філео» до своїх ворогів, оскільки неможливо відчувати до ворогів ту ж теплоту, яку відчуваємо до членів нашої сім'ї. Та й цього й не потрібно. До ворогів нам потрібно проявляти іншу любов, проявляти агапе. До наших ворогів означає ставитися до них з повагою і чемністю, приймати їх так, як приймає їх Бог. Ісус допомагає нам зрозуміти, як любити ворогів, закликаючи молитися за тих, хто переслідує нас. Молитва за ворогів вимагає особливої присутності Святого Духа у нашому житті. Ненависть до інших, незалежно від того, що вони зробили, завдає нам шкоди не тільки духовно, але й фізично. Любов – це є Божий дар, даний для нашого здоров'я і щастя. Слідування його шляхом веде до миру, безпеки і радості. Ми славимо нашого Спасителя за любов, виявлену до нас, коли ми були ще такими непривабливими і були невдячними за допомогу, надану нам, коли ми ще були йому ворогами. Більше того, ми славимо Бога за здатність любити наших ворогів. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за те, що Ти опікуєшся нами, за те, що Ти проявляєш до нас свою любов постійно. Допоможи, Господи, нам послідувати Твоїй пораді і жити відповідно до Твого святого слова. Благослови наші стосунки з іншими людьми, щоб вони були проявом великої Твоєї любові. Будь прославлений усьому завжди, Небесний Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вашій увазі також пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії. Для того, щоб ви могли їх отримати, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. До побачення.